колеги, я дуже коротко буду говорити. Перше, що я хотів би сказати, що наше середовище, будемо називати так, оборонно-промислове, експертне, ну, усіх зацікавлених людей в тому, щоб українська армія була переозброєна, а підприємства отримали розвиток, фактично від нас самих залежить наш успіх. Я думаю, не випадково президент Міжнародного інституту фінансів пан Кравченко підкреслив, що ми маємо парламентсько-президентську республіку. Да? Ми розуміємо, про що ми кажемо, що ми багато чого можемо і мусимо вимагати. Другий момент, мені дуже позитивно сприймати те, що є певна група депутатів, яка дуже традиційно з великою увагою відноситься до проблем, до вирішення проблем оборонної промисловості. І це дуже приємно. І навіть такий завантажений день, як сьогодні, ми мали учасників і маємо зараз також учасників з боку парламенту. І постійно співпрацюємо. Я хочу сказати, що постійна співпраця у нас відбувається десь з двома десятками депутатів Верховної Ради. Це дуже добре. І щодо сьогоднішнього заходу, то ми домовилися з керівництвом Інституту законодавства Верховної Ради, що усе це ми узагальнимо, все, що сьогодні відбувалося. І разом з інститутом, від експертного середовища, від інституту також подамо все це в парламент для того, щоб були, ну, я б сказав би, такі опорні матеріали для того, щоб здійснювати певні реформи. Що дуже цікаво, що сьогоднішній день нам довів, що не всі питання залежать там від ресурсів і коштів безпосередньо. Величезна частина питань залежить від організаційних ресурсів і рішень. Питання, зокрема, координації і створення виробництва воєнно-технічної політики і реалізації – це питання суто організаційне. Я гадаю, десь я підрахував, десь приблизно 10 спікерів сьогодні про це казали. І це дуже вагоме питання. Питання, скажімо, залучення іноземних інвестицій, як не дивно, лежить також в площині рішення уряду і потребує лише поправок до певних постанов. Нам фахівець сьогодні виступав пан Сергій Хімченко, який дуже цим питанням опікувався. Він запропонував таку ідею, щоб ми просували ідею урядового рішення як перший крок. А як другий крок закріплення – це на законодавчому рівні. І це також казали декілька спікерів про те, що необхідно надати підприємствам усіх форм власності з обмеженням, верніше, з оговоркою, да, що маючих сертифіковане виробництво доступ до зовнішньої економічної діяльності. І мені дуже сподобалось, що в комітеті промисловому розглядають оцю демонополізацію не суто як знищення, скажімо, Укрспецекспорту і надбань всіх, а як питання подвійного права підприємств звертатися чи не звертатися до спецекспортера відповідно до таких потреб. Ну і ще один повтор, який я хочу тут сказати, він пов'язаний з тим, що Україна буде і мусить торгувати зброєю і критичними технологіями, тому що іншого випадку в неї немає. І сьогодні звучало декілька разів, і в тому числі з вуст народних депутатів, про те, що це є не тільки прибутки, і це є локомотивом взагалі української економіки. А цікаво, що наш закордонний колега пан Філіп Флорі навіть сказав, що є добре розуміння, що для України це не тільки економіка, а й політика. І дійсно це так. Тому до цього можна додати, що 90% українських новітніх озброєнь – це результат зовнішньої економічної діяльності, фактично результат торгівлі озброєннями і використання обігових коштів для створення новітніх оборонних систем.
От на цьому я не хочу перераховувати все, бо там було і багато і Прозоро, в системі Прозоро уваги приділено і міжнародному аудиту, питанням модернізації самого комплексу. Все це ми узагальнимо і все це ми спробуємо надати цьому новий поштовх, бо багато питань насправді не є новими, а повторюються вже з 2013 року про орган управління і так далі.